по деяких збиткових маршрутів ми ніяк не можемо залучити на конкурсній основі перевізника. І тому було прийнято рішення для забезпечення цих необхідних моментів придбати для комунального підприємства 5 автобусів. На сьогоднішній день автобуси вже оформлені і підприємством нашим подана заявка для отримання ліцензії. Ми будемо мати додатково в штаті 9 водіїв. 9 водіїв. Буде додатково механік для проведення цієї роботи. Медпрацівник. Змушені будемо дотувати ці маршрути, але ми свідомо рішення про кількість маршрутів і затверджені самі. У неділю два рейса. У них і громада більше від транспорту 11-13 кілометрів. І тому застави, будемо так сказати, знизити. І після чого це ніяк, отак же і шукають. Попутками. Кума, свата, брат. Так це все одно, це ще до іншого села. А конкурс це ж ну як? На збиткових маршрутів ніхто не хоче заходити. Ми ж свою